Політика ЮАЙ на каналі Рада вітає Україна в ці дні відзначає Шевченківські дні. 203 роки від дня народження українського генія і 156 років з дня смерті Тараса Григоровича Шевченка з цього приводу спілкуємося із народним депутатом України, головою комітету з питань культури і духовності Миколою Княжицьким. Пане Микола, я вітаю вас вітаю. у нашій студії. Досить насичена низка заходів в Україні відбувається у ці дні. Зголом, як ви оцінюєте популяризацію Шевченка в українському суспільстві? Шевченко завжди був популярним в українському суспільстві, і ця популярність різна, тому що була популярність така комуністична, коли вішали чи ставили пам'ятники Шевченку всюди, робили з нього захисника робочого люду і головного захисника пролетарів і інтернаціональної дружби. Є популярність справжня, коли вишитий Шевченко чи портрет Шевченка висить в кожній українській хаті і висів протягом багатьох. Багатьох століть я з дитинства пам'ятаю, що в моїй прабабці ці вишиті портрети, я думаю, як і кожен українець, є популярність і інтерес до особи Шевченка чи його особистості. І чи то Григорій Грабов, чи то Оксана Забушко, які пишуть про Шевченків міф, про те, як це міф використовували, про те, якою він постаттю був насправді, їхні роботи свідчить про те, що Шевченко завжди залишається і назавжди завжди залишається цікавим і для українських дослідників, і для українського суспільства. Тобто він його далі продовжують вивчати. Він не вивчений на сьогодні повністю. Ну він вивчений, але кожного поета, тим більше великого поета, ми для себе відкриваємо щоразу. Вчора я був на врученні Шевченківської премії mm -hmm. в музеї Шевченка Івану Малковичу. Вручали цю премію, і в своїй промові він чудово зацитував рядки Шевченка і задав, як студентські роки вони сперечалися, хто є автором цих рядків, чи Томас Еліот, чи ще якийсь великий елітарний письменник. Це глибока тонка поезія, яка зовсім... Ну, знаходиться в певному дисонансі з таким типовим сприйняттям Шевченка, як простого і дуже народного поета. А це справді глибокі в Шевченка є абсолютно різна поезія. Тому відкривати для себе поезію можна завжди, а тим більше відкривати для себе Шевченка. Тим більше відкривати для себе Шевченка в різний період, особливо зараз, коли війна на фронті. От кажуть, там необхідними книгами на сьогодні залишається Біблія і Кобзар Шевченка. Ну, Українці, взагалі, в мене є така теорія, що не так багато є народів, яких можна назвати народами книги. От євреїв називають народами книги. даремно ви згадали про Біблію, тому що це. Нація, яка сформувалася навколо цієї книги, навколо цих заповідей українці теж можуть вважатися народом книги, тільки нашою книгою є кобзар. І в Українська нація почала формуватися і сформувалася навколо кобзаря, і досі живе кобзарем. Тому очевидно, що ми, як народ книги, як народ кобзаря повинні мати кобзаря не лише на фронті, а в кожній українській хаті. Тим більше на фронті це важливо. Ну і якщо ми вже згадали, що українська нація це народ книги і кобзар це дороговказ. Ще називає, що кобзар на сьогодні і, і, і ми жили років навколо кобзаря і формувалася українська нація навколо кобзаря. Кобзаря сьогодні вважають і певним дороговказом і конституцією українською. Ну знаєте, конституція в нас нормальна, людська написана в і прийнята в українському парламенті, тому що ми сучасна нація. Але те, що кобзар цю націю сформував і дозволив відчути кожному українцеві, те, що це бажання до самостійності, розуміння свого я, розуміння своєї ідентичності і бажання жити за своєю правдою і за своєю волею, те, що Шевченко вперше це сформував, озвучив і це, стало настільки близько українцям, що це почали цитувати, і зберігати в себе вдома, і, і українські інтелектуали, і інтелігенти, і прості українські селяни, якраз і свідчить про те, що. Безумовно, Кобзар залишається такою духовною, я б сказав, конституцією українців. Ну ви вже згадали про національну премію імені Тараса Шевченка. Наскільки вона є знаковою і цією премією нагороджують лише в Шевченківські дні? Цією премією нагороджують так в день народження Шевченка. Вчора це робив президент, це найвища державна премія. І мені дуже приємно, що зараз ця е, премія. І журі цієї премії по суті дістає нове дихання. Юрій Щербак очолив комісію, яка відбирає роботи на цю премію. Там дуже багато серйозних і авторитетних людей були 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 дуже глибокі претенденти на цю премію, коли ми говоримо про літературу, публіцистику і журналістику. Okay. Мені дуже шкода, що правда, в цьому році об'єднали всі ці три номінації, тому що конкурувати навіть суперталановитому телерепортажу з віршами з віршами Малковича або з. Роботами Содомора надзвичайно складно, так тому це об'єднання апріорі ставить журналістику в трошки в трошки гіршу ситуацію. Наприклад, одним з претендентів на здобуття премії був мій колега, журналіст Віталій Портніков, який написав декілька блискучих книг, книг чудової публіцистики. І я, звичайно, бажав йому перемоги, але я. Ну, не менше зрадів, а дуже зрадів, коли премію дістав Іван Малкович, який для мене є моїм улюбленим поетом, дуже давно ще зі студентських часів. Окрім того, що він і поетом, він і блискучим видавцем, який популяризує українську книжку. Так що е, е, ця премія дійсно дістала друге дихання. І вчора був дуже світлий день, коли нагороджені були саме ці люди цією премією. Серед претендентів були винятково українці. Ну я не можу згадати зараз всіх претендентів, але ті, кого я пам'ятаю, це, це були громадяни України. Ну і загалом ми говоримо про Шевченківські дні про ті заходи, які відбуваються в Україні. І Сьогодні Шевченка читають скрізь. Вірші Шевченка читають від дітей-школярів до політиків відомих. Участь у цій акції взяли навіть і політики, народні депутати. І згадаємо, днями відбулася акція навіть у метро. пускали безкоштовний вхід був у метро, коли українці згадували. Вірші, рядки, шевченківські вірші, і досить приємно було, що сьогодні багато пересічних українців все ж таки знає Шевченка. Ну це правда. І не так давно я особисто теж брав участь в такій акції біля пам'ятника Шевченку, коли багато відомих українців прийшли, і вибирали, і читали свої улюблені вірші там біля пам'ятника Шевченку. Це було в часи Януковича. Це часто повторюється. Хоч скажу я вам, що ну для мене вірші Шевченка, наприклад, це щось таке інтимне. Тобто, очевидно, я читав їх публічно, але я не вважаю, що це потрібно. Головне пам'ятати те, що хотів Шевченко, і головне можна не тільки його читати, скільки читати вголос, скільки його читати для себе і і розуміти. І він наскільки легко Бо... читається і запам'ятовується? Шевченко легко читається. Ну є різні вірші, і питання знову ж таки не в тому, щоб запам'ятати, а в тому, щоб зрозуміти і зрозуміти глибину цих віршів. Це не просто, тому що от якраз Оксана Забушко і писала в своєму творі про міф Шевченка, що дуже часто ми живемо тими стереотипами, за якими нас виховували когось ще в радянській школі, кого в пострадянській школі. А Шевченка пот і Шевченкою вірші потрібно сприймати ну, трошки інакше, пам'ятати, треба, що це була жива людина, що це не був пам'ятник при житті, так яка переживала за, за долю українців, тому писала чудові українські вірші, але теж. Щоденники свої, наприклад, він писав російською, і не тому, що він думав російською, і не тому, що він хотів, щоб це так було, а тому, що він хотів, щоб його друзі і знайомі громадяни російської імперії прочитали і зрозуміли ці щоденники. Це скоріше було таке послання до них. Якщо вірші це були послання до свого народу, то щоденники це в тому числі було до колонізаторів, яких він він критикував досить жорстко. Вірш от власне міфи сьогодні всі розвіяні про Шевченка на сьогоднішній день. Ну, кожен створює їх, приймає чи не приймає для себе особисто, так? Тому що ну, ми звикли, що це був старий похмурий чоловік, який там боровся проти. Проти будь-яких панів А чому ми так звикли його сприймати, судячи з тих фотографій, картин автопортретів? З пам'ятників, пам портретів, mm -hmm. хоча автопортрети були, були абсолютно різні, різні да, різного періоду. І взагалі його художня творчість, його треба пам'ятати, що його викупили з неволі як художника. І можливо, якби він був поетом, ніхто б не наважився його з неволі викупати. І, власне, Іван Малкович, мені здається, про це якраз говорив вчора в своїй лекції. Так що, звичайно, Шевченко був блискучим художником, Озником він просто був живою людиною, як і всі ми, який який любив людей, любив своїх людей, любив українців. і Про це писав. Тому я думаю, що от весь Шевченко він не вміха. Він не в міфах, а в своїх віршах. Ну, з приводу ви вже згадали Шевченка як художника. Шевченкознавці сьогодні нарікають, Власне, що оця тема, оця сторона Шевченка, сьогодні мало досліджена, мало популяризується. Власне Шевченко як художник. Більше сьогодні в Україні говорять Шевченко поет. Ну тому що для українців він поет, але він теж був хорошим художником. Він був талановитою людиною, так, так як талановиті люди, люди епохи відродження, як Леонардо Давінчик як багато інших абсолютно обдарованих глибоких людей, але він він в першу чергу поет, він автор того слова, яке об'єднало українців. Безумовно, і ми про це завжди повинні пам'ятати. І повинні пам'ятати про те, що по суті українська мова. Стала мовою вірша і мовою слова завдяки Шевченку. Бо до цього українська мова стільки широко вживалася лише в піснях. І українці і в церкві, і в різних державних установах змушені були переходити на російську мову або там, на старослов'янську мову. Але в піснях вони завжди говорили так, як вони вважали за потрібним. Колонізація якраз полягала в тому, що українцям дозволялося в фольклорі говорити українською, але лише в фольклорі це і згодом продовжувалося дуже, дуже дуже часто. Нас, наприклад, завжди переконували, що крім народної пісні, що ми не маємо своєї. Якісної мистецької пісні, тобто свого романсу. А такі романси і Лисенка в першу чергу, і багатьох інших авторів, написані авторами, є, і вони знаходяться абсолютно на рівні європейських творів. Те саме стосується і віршів. Вірші Шевченка це абсолютно це вірші, це європейські вірші того періоду, так, так як Міцкевича. Там чи Пушкіна ми відзначаємо як великих великих поетів польського чи російського народів. Так само і Шевченко того періоду був великим європейським політиком, і поетом. Бачите, обмовився, бо насправді він був і політиком по суті свої через свої вірші, але насправді то тобто ви не випадково відмовилися, в... наприклад, на цьому навпаки наголошу в першу чергу. Він був великим європейським поетом свого часу. Оскільки Шевченко, крім того, що він великий європейський український поет, він художник відомий, він реформатор української літературної мови, на чому ви вже наголосили. Тому і не випадково під час вручення. А премії імені Тараса Шевченка під час церемонії вручення цієї премії президент Петро Порошенко виступив за збільшення квотування української мови в телерадіопросторі. Ну, мені дуже приємно, що президент це відзначив, тим більше, що відповідний закон вже є зареєстрований. Авторами цього закону є я, Вікторія Сюмар, Олена Кондратюк, Вадим Денисенко, Микола Кадикало і Ігор Васюник. Ми подали цей законопроект ще в жовтні, потім дещо його змінили і донесли ці зміни в цей законопроект. Але від жовтня він зареєстрований. І от е, на найближчому пленарному тижні він буде обговорюватися в комітеті з питань свободи слова, засобів масової інформації. Сподіваюся, буде підтриманий, буде винесений в зал. Ми пропонуємо, щоб 75% на загальнонаціональних національних каналах програм було українською мовою. Але щоб всі іноземні програми на 100% перекладалися лише, лише українською мовою. Таким чином, ми дозволимо українським національним меншинам забезпечувати власні культурні потреби, але скасуємо жахливу норму так званого закону ківалова Колісніченка, який фактично скасовував дію закону про українську мову, який діє в нас від 89-го року, і зараз 100% може бути російською мовою на українських каналах. Оці 75% запровадження програм винятково українською мовою буде у разі ухвалення Законопроекту буде втілено у життя в повному об'ємі? 75% відразу, чи е, якийсь буде перехідний ні, поступовий. Має, має період? сімдесят має відсотків бути відразу. Це не складно. У нас угу. так і було. Може, ми трошки вдосконалили цей законопроект, але в угу. нас до запровадження закону коліснічатке ківало в ліцензіях більшості телевізійних компаній, загальнонаціональних, було дописано 75%. Місцевих це 50%. Ми власне так і залишили. І ми пам'ятаємо, що не так давно ми прийняли закон про квоти для української пісні, угу. де було 35% пісень, має бути українською мовою. Ну на сьогоднішній день двадцять е, е, Ну, там є, є, є перехідний етап. Угу. А тут ми поставили 75%, бо така практика в нас була. Українці до цього звикли, і я не думаю, що тут є якісь складнощі чи труднощі в зв'язку з впровадженням цього закону. Оскільки ми вже згадали про законодавство стосовно мовного законодавства, стосовно української державної мови, є три законопроекти яка ситуація щодо роботи навколо цих законопроєктів? вони знаходяться на розгляді в комітеті. Авторська група одного з них якраз і наполягала на тому, щоб він розглядався разом з законом про національні меншини. Ми чекаємо подання цього закону про національні меншини для того, щоб не збурювати суспільство, щоб національні меншини відчували себе в спокої, тим більше що на їхні права і свободи ніхто в Україні не посягає, бо Україна є країною демократичною. Всіма це відзначається. Жоден закон не повинен обмежувати права національних меншин, але разом з тим він повинен жорстко припинити русифікацію, захистити українську мову після цього ми винесемо всі ці три законопроекти. Будемо їх обговорювати. Хоча, от так як законопроект про пісню, законопроект про мову на телебаченні. Тепер готується законопроект, наскільки мені відомо про українську мову в сфері обслуговування. Ці всі законопроекти вони теж важливі і ми можемо рухатися паралельними шляхами, готувати якісний базовий великий законопроект про українську державну мову. Але разом з тим запроваджувати законопроекти про вжиток мови в різних закладах, в різних, в різних життєвих обставинах. І цією низкою законопроєктів захищати. Людей, які хотіли би жити в нормальному українському суспільстві, в нормальній українській державі. Ну і ще одна законодавча ініціатива, з якої виступають історики інституту національної пам'яті, зробити вихідним державним святом 9 березня, день, коли ми вшановуємо великого українського генія. Абсолютно підтримую, тому що ну, Тарас Шевченко це справді це символ. Українство для кожного українця, тому очевидно, що 9 березня ми можемо мати вихідним. Нічого поганого в цьому немає, це можна лише вітати. Ну, і стосовно о, вивчення творчості і біографії Тараса Григоровича, Шевченковзнавці, сьогодні о, виступають із такою ідеєю, що сьогодні о, існує о, створено і діє багато. Музеїв і виставок присвячених творчості Тараса Григоровича Шевченка, але все це потрібно сьогодні об'єднати великий науково-дослідний культурний центр. Про це вже мова триває давно і на державному рівні однак коштів для цього немає. Як ви ставитесь до такої ідеї? Ну коштів в державі взагалі мало, тим більше коли війна відбувається. У нас є, наприклад, чудовий музей Шевченка, який захлинається, бо немає затвердженого бюджету і коштів. У нас є uh -huh. проблеми з музеєм Шевченка в Каневі. У нас і багато інших визначних Шевченківських місць, які ми повинні були б вшановувати. Тому я думаю, що пріоритет фінансування культури має в державі нарешті вийти на перший план. І не даремно всі люблять згадувати Черчилля, який говорив, що немає сенсу ввести війну, якщо не захищена і не і не підтримана uh -huh. культура, тому що не зрозуміло за що ми воюємо. Думаю, от в умовах війни для нас це теж актуально. А от власне Шевченківські місця підтримка держави на державному рівні, ви вже згадали той же Канів і більшість музеїв, які сьогодні функціонують і при мінімальному. Фінансування державному, як бути в цій ситуації, ну ми не можемо сказати, що цієї підтримки немає, тому що той же музей в Каневі був реставрований. Вони підтримуються, держава приділяє цьому увагу, але очевидно приділяє увагу недостатньо багато, особливо коли ми говоримо про сучасні способи популяризації і Шевченка і української культури загалом. Ми, наприклад, не маємо жодного наративного музею. Наративний музей це музей, який. Відтворює історію музей, який формується і готується за допомогою сучасних мультимедійних засобів телебачення, голограм, спеціальних вистав відповідно до всіх сучасних технологій. Жодного такого музею ми не маємо. От поляки зараз, наприклад. Будують такий. Вони вже вони мають музей Варшавського повстання, наративний. Вони мають музей польського єврейства. Прекрасний, чудовий. Ми лише думаємо про створення таких. Зараз поляки будують музей Пілсудському, який теж. Будується з такою дуже цікавою архітектурою, з надзвичайно цікавою експозицією мультимедійною сучасною, щоб туди було дітям цікаво ходити. І звичайно, нам потрібно теж думати про створення таких музеїв. Нам потрібен і музей Шевченка, і музей Грушевського, і музей українських трагедій Голодомору, трагедії Другої світової, очевидно, має бути зроблений таким чином, щоб туди стояли черги школярів, які було б цікаво на це дивитися, і музей майдану, про який ми дуже давно говоримо. Тобто, коли ми говоримо про музейну справу, то створення сучасних і нових музеїв від. Відповідно до всіх європейських тенденцій, це для нас безумовно надзвичайно актуальна тема. От з приводу музейної справи, з приводу музейних черг, школярі ви вже згадали, Шевченко з навцями спілкувалися в цій студії, в нашій нарікають на те, що за радянських часів все ж таки відвідуваність музею була надзвичайно високою, якщо порівнювати з нинішніми часами, ну це залежить дуже часто і від діяльності самих музеїв. Ми пам'ятаємо, що коли, наприклад, пані Сосновська, яка зараз очолює музей історії України, очолювала музей тичини. То е, черги туди були величезні. І люди ходили дивитися задоволення, хоча це був квартира музею, такий абсолютно невеликий. І, так? і він перемагав в конкурсі музеїв. Тому багато в чому це, це залежить і від фаховості, професіоналізму самих музейних працівників. І від того, щоб музейні експозиції були не просто пам'ятника товстим слоєм пилу минулому, створенні 60 чи в 50 роки, щоб це було сучасне живе місце. І от ну, Таким живим місцем намагаються. В нас на таке живе місце перетворити мистецький арсенал і попереднє керівництво, і теперішнє. Ми бачимо, що коли в мистецькому в принципі, арсеналі цікавий, там, відбуваються цікаві там, виставки, виставки, то люди туди йдуть і займають черги. Тому все залежить теж від менеджменту, не тільки від бажання держави, але й від бажання самих людей, які в цих музеях працюють. Тобто, наскільки я розумію, музейну справу сьогодні потрібно значно осучаснити. Це правда, і потрібно вітніми технологіями звичайно. Звичайно, так як так, як будь-яку галузь нашого сучасного життя. Я вам дякую за розмову. Микола Княжицький, голова комітету з питань культури і духовності, був гостем нашої студії. Дякую, що ви були з нами. Залишайтеся на парламентському до зустрічі.